Сьогодні в День Незалежності нашої держави, головне свято нашої незалежної, міцної і прекрасної держави, ми зустрічаємо прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона, великого друга нас всіх. Ми зустрічаємо сьогодні його зі своєю командою і вдячні йому особисто за його лідерство, вдячні за всі ці місяці підтримки, вдячні суспільству Великої Британії, вдячні за велику допомогу, яку щоденно, постійно, упродовж цього повномасштабного вторгнення для нас робила дійсно велика держава Велика Британія. Але допомога, вона потрібна завжди, коли потрібно, вона потрібна вчасно. Тому я хочу подякувати Борису не тільки за те, що він зробив разом зі своїм народом, а за те, коли він це зробив. А саме з самого початку. Всім тим лідерам, які проявили свої лідерські якості, зробили це вчасно. Допомогли нам відстояти нашу державу, нашу незалежність, Київщину. Ми будемо дякувати не тільки на словах, а хочемо дякувати історично. І тому сьогодні на цій алеї сміливості, Walk of the Brave, сьогодні з'явиться ім'я прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона. Дякую, Великобританії, дякую тобі, Борисе. Слава Україна! Thanks to the UK, thanks to you, Boris, and glory to Ukraine. Unbelievable. And look at me, please. So you put your mobile phone on that? Yes. And what happens? You can get there all information from Venus, when it came, all of this. Yeah. Okay.